Доброго дня, шановні українські аграрії. Звати мене Сергій Закус. Я менеджер з технічної підтримки насіння олійних культур компанії Сингента. Зараз ми знаходимося в господарстві ФГ Нурхаметова Онуфрівського району Кіровоградської області. В цьому році ми презентуємо на ринку три потужні гібриди у високоолійному сегменті, а саме під класичну технологію вирощування гібрид Сіотело, під сульфотехнологію гібрид Суванго і не менш потужний гібрид в новій технології, такі як Clearfield Plus, гібрид C-Flavio KLP. Ми можемо запропонувати аграрію саме ту технологію і саме той гібрид під ту технологію, який він використовує в себе в господарстві. Гібрид Суванго – новинка у високоолійному сегменті. Гібрид оптимізовано для гербіциду «Експрес» від компанії FMC. Гібрид, який максимально розкриє свій потенціал за інтенсивною технологією вирощування. Регіональне позиціонування даного гібриду – це лісостеп Полісся. Але, знаходячись на півночі Кіровоградської області, ми бачимо, що даний гібрид себе також дуже добре показує. На даному полі немає проблеми з вовчком. Гібрид має чудову стійкість до основних хвороб. Звертайте вашу, будь ласка, увагу, що гібрид Суванго має стійкість до п'ятої раси вовчку – ОР-5. У гібрида чудовий вихід олії та олеїнової кислоти. Гібрид Сіотело – середньостиглий гібрид у високоолеїновому сегменті, призначений для вирощування за класичною технологією. Гібрид має чудову стійкість до основних хвороб, до стеблового вилягання. У гібрида вже покращена генетика, а саме стійкість до вовчку раси ОР-7. Гібрид має високий вміст олії, а саме до 52%. Гібрид має високий вміст олеїнової кислоти – до 90%. Ті господарства, які в своєму портфелі мали гібрид Тутті, то ми можемо на даний момент сміло рекомендувати гібрид Сіотело. Гібрид Сі-Флавіо КЛП – новий екстенсивний гібрид у Clearfield Plus сегменті. В даного гібрида висока початкова енергія росту, висока посухо- і жаростійкість. Гібрид має чудову стійкість до несправжньої борошнистої роси. У аграріїв завжди стоїть вибір, використовувати в себе систему Clearfield Plus чи не використовувати. Використовувати в себе гербіцид Каптора Plus чи не використовувати. Тому, якщо ви не використовуєте в себе виробничу систему Clearfield Plus, даний гібрид Сі-Флавіо КЛП ми можемо рекомендувати під класичну технологію вирощування завдяки його чудовій стійкості до вовчку, а саме стійкості раси ОР-7. Посів даних гібридів на даному полі відбувався 15-16 травня. Норма висіву даних гібридів складала 60 тисяч сходих насінин на гектар. Температура ґрунту на глибині загортання складала 15 градусів, що є найкращою температурою ґрунту для високоолійного сегмента. Посівом також були застосовані добрива 10-20-20 в нормі 60 кг, плюс аміачна селітра в нормі 60 кг на гектар. Після посіву був внесений ґрунтовий гербіцид. У фазу зірочки був застосований фунгіцидний захист посівів плюс додавання мікродобрив. Погодні умови, які складалися на даній локації, були сприятливими в цьому році для росту та розвитку даної культури. В період цвітіння та наливу сім'янок ми не спостерігали значних опадів або значного коливання температури. Тому ми можемо спостерігати, що насіння в кошику виповнене, добре воно сформувало сім'янку, тому очікуємо на гарні результати. Приїхав до нас комбайн, і ми розпочинаємо збирати наші ділянки з високоолійновим соняшником. І нарешті ми дізнаємося результати врожайності. Отже, шановні українські аграрії, завершили ми збір облікової ділянки по високоолійному соняшнику і готові з вами поділитися результатами врожайності наших новин. Отже, гібрид Сі-Флавіо КЛП при головості 8,9 склав 33,1 центнера з гектара. Гібрид Сі-Отело при вологості 8,1 склав 34,4 центнера з гектара. І гібрид Суванго при вологості 8,5 склав 36,2 центнера з гектара.
Гібрид Суванго на цій локації показав непогані результати, але за більш інтенсивної технології можна сподіватися на отримання більш кращих врожаїв. Але в цілому для даної локації результатами врожаю ми задоволені.